Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні коротенька історія про те, коли у монет з'явився гурт. В давнину монети карбувалися з дорогоцінних металів – золота та срібла. І досить довго ціна монети залежала від кількості металу, що міститься в ній. Крім того, форма монет була майже завжди нерівною. А шахраї досить швидко придумали, як це використовувати. Вони навчились зрізати у таких монет края, а з отриманого металу робити нові монети і таким чином заробляти. Вирішення цієї проблеми з фальшивомонетниками запропонував видатний вчений Ісаак Ньютон, який у 1699 році був майстром над монетою Британського королівського монетного двору. На додачу він збільшив швидкість карбування монет у 8 разів. І, до речі, саме там він отримав титул лицаря і став сером Ісааком Ньютоном. Але ми відволіклися від його винаходу. Ньютон запропонував робити краї монет ребристими. Після цього інциденти з обрізкою монет практично припинились. З тих пір різноманітні різьблення наносяться практично на ребра всіх монет в світі і називається гурт. Від німецького гурт – ремінь-пояс. На сьогодні це все. Нагадаю, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому вподобайку і обов'язково підпишіться. До зустрічі, бережіть себе!